там є. Якби не корова, то я б не ходила. Люди всі сміються, що я ходжу по городі, перевіряю. Воно корову там прибиваю по городах так само. Йду впереді, подивлюся, провірю, а тоді корову прибив, бо не дай Бог корову розірве. І що тоді? Палку цю ставила, а вона вже впала, та палка. Що за палка? Тобто, от ви коли щось знаходите? Я беру, ставлю палку. Отак сказав мені той поліцейський. Намічаю, де воно, а тоді його гукаю, він йде, забирає. Прийшов, забрав якусь біду, я не знаю, хто то був такий, з якимось крилами такими. А такі маленькі, то я сама собираю їх. Я бачу, що воно осколки, всяка така. Оті розорвані воно ж, то їх можна коло них там і трогати їх і все. Ну вони там стоять, хай собі стоять, вони мені поки не мішають. А я заради корови мушу ходити. Не страшно? Страшно, звісно, страшно. Страшно, ну. Я йду собі, воно запищало, я стала, подивилася, що воно таке. І все. Мамнаски. На вам! Іди сюди. О, дивись так сюди. Понимаю, як знаю. А, ладно, вже бігом повернула голову.